7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Двох українських військових поранено минулої доби у зоні АТО. Бойовики відкривали вогонь 16 разів, здебільшого на Донецькому та Приморському напрямках. Близько півночі окупанти активізувалися в районі Талахівки. Внаслідок обстрілу поранення отримав один боєць. На Луганщині ворожих атак не зафіксовано. На ворожі обстріли наші бійці змушені відповідати вогнем, бо жодних домовленостей про припинення вогню російські окупанти не дотримуються. З лінії фронту репортаж наших кореспондентів. Кілька квадратних кілометрів знищених артилерією дачних ділянок. Ця позиція під Авдіївською промзоною – одна з найгарячіших точок зони АТО. Військові кажуть, бойовики застосовують зброю малого калібру – кулемети, підствольні гранати і гранатомети. Обстріли були з мелкокаліберного оружия, то есть ПКМ работал, утес работал, стрелкотня была, воги кидают частенько. Ну, в принципе, раненых нету, 200-х тоже. В основном обостряется ночью. А ці позиції розташовані на кілька кілометрів західніше, у селищі Піски. 217 метрів. Це геть поруч. Да. Ну, стреляють в основному крупнокалиберними пулеметами, вогами закидують. По этой позиции РПГ прилетело. Когда ответку не даешь, наглеют часто очень. Треба так прибивати їх на спесь, да? Да, надо їх, ну, успокаивать. Коли не стріляють, піхота заривається у землю. Сотні метрів окопів з'являються щотижня. Тут навіть спеціальний термін вигадали – контрактори. А от контрактор – це з'єднання яких слов? Контрактник і трактор. Ну, тобі ж всі вважають, що тут багато заробітчан. Чесно сказати, тут, ну, є хлопці, які не додому відправляють, а з дому тянуть гроші. Тут загалом стоять хлопці ті, хто не заробітчани. Тобі ж ті, які прийшли сюди ради того, щоб це до них не прийшло додому. Ну, кому приємно, коли на місці хати буде така руїна? Чи кому приємно, хто буде огороду, так ось портить такими тунелями? Якщо ж говорити загалом, зараз на фронті позиційна війна. Даніїл Снісер, Руслан Сміщук, Євген Пахольчук. Новини, телеканал «Інтер». Відразу три групи сталкерів затримали правоохоронці в Чорнобильській зоні. П'ятьох людей, двоє з яких росіяни, патрульні виявили в районі відселеного села Залісся. Трьох у покинутій Прип'яті, ще чотирьох порушників поблизу села Терехи. На усіх склали адмінпротоколи. У 17 містах України напередодні люди вийшли на марш, аби заявити права тварин – не порожні слова. Покарання за знущання з чотирилапих має бути невідворотним. Лише в Києві до акції долучилося близько 5 тисяч містян. Як усе було, бачила Магда Кривов'яз. Тваринам права! Знущання! Хана! Вони вийшли на марш, аби заявити за права тварин, є кому боротися. А знущання з чотирилапих не залишиться безкарним. Цією акцією тисячі українців закликають владу запровадити нарешті дієвий механізм боротьби з живодерами. Активісти кажуть, хоча де-юре законодавство існує, де-факто воно не працює. За законом посилюється відповідальність за жорстоке ставлення до тварин, до 8 років позбавлення волі, забороняються пересувні звіринці, тобто пересувні цирки. Інше питання, що всі плювати хотіли на цей закон, цирки продовжують гастролювати, живодерів не можуть посадити. Мова йде, наприклад, про догхантера, якого звинувачують у вбивстві понад тисячі безпритульних собак. І хоча чоловік сам хизувався своїми подвигами, судова справа проти нього рухається дуже повільно, кажуть активісти. Або інші приклади. Чоловік викидає кошеня з 13-го поверху, аби покарати свою доньку. А в одному із столичних пересувних цирків раптово гине молодий жираф. І це лише маленька частинка усіх випадків знущання з тварин в Україні. Поки у нас не буде нормального відношення до животних, у нас не буде нормального відношення і до людей теж. Люди забувають про важливість того, що ми маємо співіснувати. Співіснувати, а не ставити себе вище. На всеукраїнський марш активісти вийшли разом із тими, хто безпосередньо відчув людську жорстокість. Ця тваринка була знайдена на цій неділі, була викинута. Вона бігала по дорозі і шукала своїх господарів, але вона їх не було.
со мной Эбби, когда было ей 14 лет, когда ее уже использовали, и она уже перестала давать дорогих щенков, ее просто выбросили в приют в коробке. Так делать нельзя, именно Эбби пришла рассказать за тех, к сожалению, которых уже с нами нет. Зоозахисники впевнені, громадськість уже готова дорослішати, тож продовжують боротьбу за захист тварин. Активісти підписали документ з низкою цілей, які вони хочуть виконати до 2025 року. Серед них сприяння створенню зоополіції, заборона використання тварин в цирках та дельфінаріях, їх експлуатація для фотопослуг та експериментів, а ще запровадження дієвої системи покарання за жорстке поводження з ними. Магда Кравяс, Іван Матриченко, новини, телеканал Інтер. На Житомирщині відбулися змагання з мотокросу. До села Клітчин з'їхалися близько 100 байкерів. Серед них любителі та професійні спортсмени з різних куточків України. Від 6 до 65 років. На базі місцевої мототраси планують створити сучасний мототрек, щоб влаштовувати перегони світового рівня і виховувати своїх спортсменів. Я дуже хотів би, щоб ми, як батьки, як вже дідусі і бабусі, передавали своїм майбутнім поколінням оце дух змагання. І щоб всі чітко розуміли, що сьогодні Україна є українською, європейською, такою незалежною державою, яка буде найкращою в Європі завдяки і таким молодим хлопчикам, і тим нашим бійцям, які сьогодні захищають нас. У Білорусі відсвяткували фестиваль близнюків і двійнят. Його влаштовують у Мінську вже четвертий рік поспіль. Цього разу перемогу в конкурсах і змаганнях виборювали понад 200 родин. Серед них 12 сімей, які виховують трійнят. Завершився фестиваль дитячої дискотеки. Поки що все. Наступний випуск о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.